Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І я зараз знаходжуся на одному із самих тусовочних островів Таїланду. Це острів Пі Пі Дон. Як сюди добратися, я вам теж покажу в цьому відео. І чим він такий особливий, і що тут відбувається ввечері, теж ви побачите в цьому відео. Тож, авансом можете зарядити лайкосик, а ми починаємо. Ну а щоб відправитися на будь-які острова, в даному випадку відправляюся на острова Пі Пі, нам перш за все потрібно дістатися на Раса Да Пір, який є в Пхукеті. Тож, як він виглядає і як зорієнтуватися, я вам зараз все покажу. Ось так буде виглядати вхід. Зверху бачимо Раса Да Пір. Ми спокійно сюди, от вас тут, так як цих людей, таксі висадить. І ви мусите, по ідеї, пройти всередину. Також варто прибути сюди за півгодини до вашого приїзду, того що вам потрібно буде зробити ще деякий чек-ін. І щоб тут зорієнтуватися, дивіться, от ви заходите всередину і вас зустрічають буквально різні компанії-перевізники, які є. Тобто ви повинні подивитися на своєму квитку, який ви придбали, яка ваша компанія-перевізник і хто вас веде. Наприклад, тут стійки є спідботів, і ось тут і внизу є, наприклад, назви, хто, яка фірма і куди, в принципі, вони відправляються. В моєму випадку я замовляв не спідбот, а звичайний такий корабель, звичайний паром, а на них, як правило, є там трошки далі чек-ін. Зараз я вам покажу. До речі, тут також можна перекусити, щось купити, тут є піца, ще щось, так само напої. Так от, йдемо далі. І ось тут також починаються всякі стійки реєстрації. Ось тут є Andaveri, є Touring Travel, Phi Phi Cruiser. Тобто, так як я й говорив, вам просто потрібно знати, яка компанія-перевізник вас перевозить. І в кінцевому результаті, от, наприклад, в мене зараз було Chao Caf Travel Center. Ось тут, де зараз всі ці люди, ось там я здійснив реєстрацію. Після чого, в принципі, нам дали наші посадочні талони. І ось сюди, через другий гейт, нам сказали, ми будемо виходити. В 10:30 буде відбуватися посадка, якщо... Ну, тобто посадка відбувається за півгодини, як правило, також. Квитки я бронював онлайн через ось цей 12Go. Також в описі під відео я залишу лінк на цей 12Go. А також чому в мене вибір впав, в принципі, на звичайний паром, а не на спідбот, зараз поясню. На спідботі, в принципі, це їхати в 2 рази швидше. Ти заїдеш з Пхукета на Пі Пі Айленд буквально там за годину, на паромі це буде 2 години, але дуже сильно спідбот пригає по хвилям, там незручний такий переїзд. Я ліпше побуду 2 години, але на паромі я буду мати нормальне місце, я буду спокійно сидіти, я буду мати кліму, по крайній мірі так би мало бути. І я думаю, що такий переїзд є комфортніший і до того, що він є набагато дешевший. І ось з таким паромом ми будемо відправлятися. На хвилиночку, крісла тут комфортніші, ніж в літаках. І місця в ноги набагато більше. І приміщення кондиціоноване. А також є якийсь бар, де можна щось придбати.
Ось вже навіть з пірсу видно, наскільки крута природа на цьому острові. Ось, і оскільки це є національний парк, то тут є такий поплаток 20 бат з особи за вхід. Ну а ще на нашому паромі, нашому кораблі ходили, питалися всіх інформацію, хто де буде розташовуватися і в якому резорті буде зупинятися. От, і таким чином, що нас би мали тут чекати з нашою вивіскою і нас би мали безплатно завести. Потрібно знайти наш готель. Ну, дивіться, це не зовсім такий трансфер, того що я знайшов людину, яка відповідальна за цей резорт, де ми зупинилися. І по ідеї це буде зручно лише тим, хто подорожує з великим багажом, тому що ваш багаж положать там в такий один великий візок і вам його відвезуть. Але все одно ви підете туди пішки і це не є так далеко. По крайній мірі сам острів він не є великий, тут сюди можна дійти пішки. А ще це може бути зручно тим, хто, наприклад, не має мережі, не має інтернету і не може сам прокласти собі маршрут до свого готелю. Вас також проведуть до вашого готелю. Короткий рум-тур, де я заселився на острові Пі-Пі. Вхід, коридор, тут і можна. Маємо велике дзеркало зручне. І зразу вхід тут на така велика кімната з великим ліжком. Вигляд, на жаль, не є на море, але гори, квіти теж досить гарно. Дуже багато зелені. Зручне крісло і робоча зона, що теж дуже добра. Кондиціонер, який не дує прямо на тебе на ліжко, що дуже має значення. І ванна кімната. Туалет. Як сюди є такий кранік, щоб змивати пісок з ніг. Умивальник, душова. Ну і ось така кімната. Вартість такого номеру 65 євро за добу, включаючи сніданок. Також хочу знати територію резорту. Ось в цьому, власне, резорті ми зупинилися, Чарлі Біч резорт. Ось там є рецепція. Але мене цікавить головний пляж, головний басейн. Такі тут цікаві лежаки. Ну і по ідеї ось з басейну відкривається дуже гарний вигляд на сам пляж. Тому ми туди зараз пройдемось. Так, ось там територія всього нашого готелю, точніше резорту. Там якраз от басейн ми бачили. А от звідси ми вже виходимо в сторону пляжу. Зараз є відлив. Тому ці всі лонгтейли сіли на мілину. Ну а по приїзді на Пі-Пі Айленд чим можна тут зайнятися?
Я би вам рекомендував піднятися на оглядовий майданчик, їх, до речі, їх і тут 3. Я так зрозумів, кожен буде мати різну висоту і відповідно різний рівень оглядності. Також на цей острів всі приїжджають заради того, щоб подивитися на його нічне життя. Нас це чекає сьогодні попереду. Ну а я вже тим часом дійшов до перших сходинок, які треба підніматися вверх до оглядового майданчику. Ну, скажу так, підйом досить нелегкий. І там ще багато сходинок вверх. Але вже звідси тут відкривається ось такий прекрасний вид. Побачимо, що нас чекає на самому верху. Нарешті я піднявся на перший оглядовий майданчик. Все, що я можу сказати, в принципі, красота неймовірна. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось він є перший оглядовий майданчик. Це написано Viewpoint 1. І ось звідси відкривається вигляд на лагуну. Загалом то так цікаво зроблено, що тут є багато всяких таких декорацій. Позаду мене є така цікава інсталяція, за якою можна зробити фотографію я і мої кокоси. Тож, на першому віпоінті зробили такий підстоп, деякі фотографії, деякі підсйоми, а тепер можна йти на другий віпоінт. Ось в тому напрямку є другий оглядовий майданчик. Ну дивіться, що я знайшов. Тут є дерево. І я так розумію, що на ньому ось росте гігантський джекфрут. Глядіть. Ось так в природі виглядає, як росте джекфрут. Капець, які здоровецькі плоди. Ось тут він вже впав, згнив. Там далі лежить. Якби я очікував, що я йду на оглядовий майданчик, я побачу щось дуже, можливо, захоплююче і красиво, але я реально не очікував, що я побачу, як ростуть джекфрути вживу. Ось там він такий маленький. Блін, це цікаво. Продовжуємо напрямок до другого оглядового. Ось є таке розгалуження, яке показує, де є другий, де є третій. Я так розумію, що логічно зразу йти ось туди наверх, на третій. І ось, в принципі, те, заради чого ми долали такий тяжкий шлях. Вид реально неймовірний. Я так розумію, ми вже вище не піднімемось, тому що тут є Hip Viewpoint Top View, вже найліпший вигляд. І ось він ще раз такий. Загалом підйом є досить складний лише на перший оглядовий майданчик. Тому що там досить високі такі сходинки, по яких треба тяжко підніматися. А вже коли ти подолав оці такі тяжкі сходи на першому оглядовому майданчику, так вже другий, третій, відповідно, набагато легше.
Однозначно вартує сюди піднятися, однозначно би рекомендував, однозначно тут є добре, коли заходить сонце, тому що дуже гарний вигляд звідси відкривається. Також наверху є цікава така viewpoint кафе, де можна просто сісти наверху за столиком і от ти піднявся, спотів, випити свіжого холодного кокосу. Тож однозначно рекомендую. Ще один такий момент, як будете планувати підйом сюди на цей оглядовий майданчик, рекомендую вам мати зручне взуття. Тому що підніматися це є одне діло, а спускатися було б добре, якби у вас було взуття те, яке дійсно добре тримається на нозі, заради вашої безпеки. Ну а окрім взуття, ще з рекомендацій, які би я вам точно хотів би дати, це беріть з собою такий спрей, який ви можете нанести на тіло, захист від комарів, від москітів. Повірте, ви цьому будете дуже вдячні. Ще вже добрався до готелю, я вже прийняв душ і, в принципі, вийшов на прогулянку. І саме зараз я вам хочу показати, чому сюди всі приїжджають і чому цей острів є такий самий тусовочний. Але для початку, я думаю, треба піти впасти після такої тяжкої прогулянки на фут-масаж. Ну, а потім щось перекусимо. І вже тоді продовжимо самим цікавим, що є на цьому острові. Настав час на тайську їжу. Ще не було такого формату, щоб я показував якесь меню і ціни, але я зараз спробую показати. Так, це нам не цікаво. Тайфуд, тайська їжа з рисом. З куркою 100, з морепродуктами 120. Макарони, морепродукти, креветки 120, курка 90. Супчики. Не перестану повторяти, що самою улюбленою стравою, яка для мене є в Таїланді, це є паттай. Його можу їсти різних кінвеїв, в різних пропорціях. Ось мені принесли зараз з морепродуктами. Коштував цей паттай на хвилиночку приносив 120 бат. Гляньте, яка, по-перше, велика тарілка, порція. І, по-друге, скільки тут цього. Тож, якщо ти вже приїхав на Пі-Пі, просто ти тоді приїхав на самий тусовочний острів Таїланду, і тут всі п'ють з відер, в прямому понятті. Я зараз покажу, як це виглядає. Ось є такі вітрини, і от ти купляєш повний такий сет, це все по факту має вміститися в відро, і це відро ти п'єш. Для самих відчайдушних є от великі відра, також є менші. Ось так п'ється алкоголь на Пі-Пі Айленді. І ось мій напиток готується. Капун-кап! Якщо ти на Пі-Пі Айленді, то всі п'ють тільки відрами. Вооружайся відром і чухай на пляж. Там вся сама веселуха. За мною.